Сполучені Штати погрожують повністю закрити кордони з Мексикою. І хоча зараз в Америці святкують День подяки, настрій у Дональда Трампа такий, що очікувати можна всього чого завгодно, навіть бойових дій. Усе через навалу мігрантів. Що відбувається на кордоні зараз, розкаже Дмитро Анопченко. Їх тут кілька тисяч, озброєних до зубів і з наказом відкривати вогонь на ураження. Завдання – не допустити прориву американського кордону. Накази надходять безпосередньо від Трампа. Один з них – триматися до Різдва. Солдатів навіть на День подяки додому не відпустили. На тих ділянках, де США і Мексику розділяють металеві бар'єри, служба ще доволі спокійна. Достатньо патрульних кораблів і кінних патрулів. Вони перехоплюють одинаків, які ризикнуть перебратися через кордон, вплав або сушею. А ось там, де Дональд Трамп звести свою стіну так і не встиг, все значно складніше. Тут будь-якої хвилини можливий штурм. Військові розмотують вздовж рубежа кілометри колючого дроту. Ми ці бар'єри будуємо і для власної охорони, щоб прикордонники могли зосередити увагу на мостах та утримувати потік мігрантів, якщо раптом вони будуть прориватися. А що це реально, ні в кого не викликає сумнівів. Масштаб проблеми зрозуміли, якщо подивитися на все згори, це величезний табір біженців. Намети, тенти, саморобні халабуди, десятки тисяч людей із Сальвадору, Гватемали, Гондурасу. Учасники кількох голодних маршів, які тікають від злиднів і хочуть якнайшвидше потрапити в омріяні Штати. Ми робитимемо все, аби тільки перейти кордон, і нехай хоч хтось спробує нам стати на заваді. Це що, жарт, що Трамп намагається нас зупинити? Всі під Богом ходимо. Упевнений, що ми всі перетнемо межу. Це реакція на останні розпорядження Дональда Трампа. Президент заявив про готовність повністю закрити кордони з Мексикою. Всі до єдиного пропускні пункти. Якщо так станеться, що ми втратимо контроль за ситуацією, або якщо люди постраждають, ми закриємо в'їзд в Україну доти, доки все знову не налагодиться. Ця ситуація для Трампа і випробування, і подарунок водночас. Якби караванів мігрантів не було, їх варто було би вигадати. Адже все це демонструє, мовляв, а президент був правий, коли попереджав про небезпеку міграції. У містечку Ларедо, штат Техас. За республіканців не так багато вже й людей голосували, бо його економіка повністю залежить від торгівлі з Мексикою. Але тепер людей більше непокоїть перспектива жити поруч із таборами біженців. Тепер ми розуміємо, що федеральна влада повинна захищати кордон, адже ми беззахисні, бо живемо біля кордону і щодня з цим стикаємося. Мер знає, про що говорить. Адже за американськими законами варто комусь опинитися в США і попросити притулку, як його потім не вигнати, бо після офіційної відмови люди подають до суду і процес роками тягнеться. За цей час багато що може трапитися. Тому, як і всі, я переберуся до США незаконно. Якщо законно пускати не хочуть, нас не зупинити. Розуміючи це, Трамп і видав розпорядження, за яким більшість нелегальних мігрантів позбавляють права просити притулку. Та рішення президента заблокував суд. Тож адміністрація може відповісти лише посиленням кордону. І з одного боку збільшується кількість охочих прорвати рубіж, з іншого підтягується підкріплення. Та безкінечно ця гра тривати не може. У мексиканської влади, яка забезпечує тисячі мігрантів продовольством, закінчуються гроші. Ми ще 10 днів протримаємося, максимум. У Мехіко були готові пропустити каравани мігрантів транзитом, та не очікували, що тисячі людей зависнуть на їхній території. Серед них є і ті, хто тікає від переслідувань на батьківщині, або мисливці за соцвиплатами, які відверто заявляють, навіщо вдома працювати за копійки, якщо в Штатах задарма можна отримати допомогу. Мексиканці спробували влаштувати мігрантів на тимчасову роботу. Ми запропонували від 7 до 10 тисяч тимчасових робочих місць, як у промисловості, так і у сфері обслуговування в цьому і найближчих містах. От тільки охочих знайшлось небагато. Більшість прагнуть потрапити в Штати. Моя мета аж ніяк не Тіхуана. Мене інші можливості цікавлять. Я тут тимчасово. І ситуація ускладнюється з кожним днем. Мігрантів стає дедалі більше, Штати посилюють оборону, а Мексика вичерпує ресурс. І що буде далі, поки ніхто не розуміє. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».